Окрема квартира таки зможе отримати дозвіл на відключення від централізованого теплопостачання. Втім, з однією умовою, принаймні 50% мешканців будинку вже мають бути власниками індивідуального опалення. Про це розповіли у комунальному департаменті. Кажуть, в Івано-Франківську є близько 40 будинків, жителі яких можуть претендувати на відключення від тепломереж в індивідуальному порядку. Ті люди, які живуть в таких будинках, а ці списки вони будуть опубліковані на офіційних сайтах і нашого департаменту, і виконавчого комітету, людина буде бачити, якщо є її будинок у списку, де є вже відключених половину споживачів, тоді можна написати таку заяву. А в всіх інших випадках не можна індивідуально відключатися. До 1 травня всі будинки мають визначитися із формою договору, який вони укладуть з теплопостачальною компанією. Якщо індивідуальний, то для відключення від централізованого опалення знадобиться згода 100% мешканців будинку. Втім, можна укласти також колективний договір з теплопостачальником. Відтак, 75% співвласників будинку зможуть стати ініціаторами відключення від централізованих тепломереж. Якщо люди планують відключатися, то краще укладати зразу колективний договір і одразу приймати рішення на відключення. Голосується не кількістю там квартир чи нежитлових приміщень будинку, а площею. Тобто, якщо буде згода власників, співвласників будинку, які назбирають підписи, 75% площі зберуть і попідписуються, що вони за відключення, тобто це буде рішення співвласників, і таке рішення подається на комісію, і тоді може бути знову ж таки наданий такий дозвіл. Втім, скористатися такою можливістю франківці зможуть аж після закінчення опалювального сезону, адже подати заяву можна до 1 вересня, а відключитися від централізованого опалення не пізніше, як 1 жовтня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.